Андрію, другий день спостерігаю, як наше українське суспільство бурхливо реагує на історію з російськими дронами. До речі, бачив ті фотографії? Ну, так, куча дронів. Що ти про це думаєш? Знаєш, я що про це думаю? Багато я що про це думаю, насправді. Але віце-прем'єр-міністр України Федоров, він краще висловився. Він сказав, поки одні публікують фотки, інші цими дронами просто знімають опори з 45-го прольоту Кримського мосту. Отже, іноді не слід багато говорити, іноді просто треба робити свою роботу. І він ще додав, що таких дронів, які є в нас, буде ще більше. Їх треба більше і більше, і, звісно, буде. Тому що є робота, є піар, вибач. І на завершення процитую нашу Службу безпеки України. Соловейко, рідний брате, трохи міст пішов поспати. Про це й поговоримо. Починаємо. Ток-шоу. Добрий вечір. Це Україна. України слава стала поміж народами. Наші сила і воля міцніші за сталь. Світ усвідомив. Українці – лавина. Добрий вечір. Це Україна. Це ток-шоу про головні події дня. Про резонансні теми. Про кожного з нас. І про те, як ми щодня наближаємо нашу спільну перемогу. Про те, чим жили сьогодні Україна та світ, дивимося разом в ефірі Ukraine World News. Всі деталі щодо організації бавовни Служба безпеки України обов'язково розкриє після нашої перемоги. Вітаю вас у нашій студії. Хочу привітати наших гостей. Панове, ми вас вітаємо. Іван Ступак та Сергій Водченко. Говорити, звісно, будемо про Крим. Але не тільки про Крим. А от коротке запитання до вас буде саме про це. Отже, як відомо, Росія за весь цей час навезла велику кількість цивільних до Криму. І особливо в останній час відпочиваючих туристів, невідомо кого. Але тим не менш, їх зараз багато. Чи не готує Росія якісь там провокації криваві? Я думаю, ні. А яка мета? Ну, звинуватити Україну. Та Україну можна завжди звинуватити. Дивіться, росіяни обрали собі таку тактику, яка працювала ще з часів Радянського Союзу. У всьому, що погано, винні або Держдеп, або ЦРУ, або американці. Ну, останніми роками українці. Ізраїль. Ну, Ізраїль, да, це було раніше ще. Українці винні всюди. І тому, ну, я думаю, дивіться, по-перше, у них люди, які вони затягують в Крим, це там для того, щоб якось кримська економіка рухалася. Кримський сезон, хоч щоб якось він там балансував на межі. Ми з вами казали перед ефіром, що бюджетники, льготники затягнули, все оплачено було. І такі шукачі шари, шаровики. Зрозуміло, пане Сергію, ви вважаєте, чи може бути провокація? Ну, від орків можна очікувати чого завгодно. В принципі, дуже складно прорахувати логіку дурня і психічно хворих людей, але, в принципі, з урахуванням того, що вже і так багато є з їхнього боку різних ситуативних провокацій. Ми ж розуміємо, що деякі питання пов'язані, наприклад, з чеченськими кампаніями, де вони самі в свої власні будинки підривали, то тут можна очікувати чого завгодно. Але зараз, на сьогоднішній день, ми бачимо, що да, дійсно, я погоджуюсь, але що більшої частині винні Америка, ну і зараз винна для них Україна у всьому, що вони роблять. Давайте додамо інформацію до того, що власне сьогодні відбулося в окупованому Криму. Кримський міст знову втомився. Близько 4-ї ранку там пролунав вибух. За даними російських пропагандистів, один проліт переправи зруйновано. Ще один зсунувся. Також, за повідомленнями окупантів, залізничне полотно на мосту нібито не постраждало. Тим часом деякі українські медіа повідомили, пошкодження Кримського мосту є спецоперацією СБУ та Військово-морських сил України. Атакували його нібито надводними безпілотниками. Деталі про організацію бавовни на мосту повідомляють після перемоги. Таке сказав речник СБУ Артем
Дегтяренко. І додав, Кримський міст зараз є одним із транспортних коридорів воєнних поставок для російської армії. А норми міжнародного права дозволяють перерізати логістичні шляхи ворога. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов також зазначив, руйнація конструкції мосту призведе до проблем у окупантів із постачанням. Близько тисячі кримських татар готові зі зброєю в руках відвоювати Крим в окупантів. Про таке в інтерв'ю «Гвардіан» сказав народний депутат Мустафа Джемілів. За його словами, підпільний кримсько-татарський рух «Атеш» вже діє в тилу російських окупантів. При цьому жодного члена цього руху, що з'явився торік в вересні, не заарештували. Татари становлять 13% населення Криму, і на них припадає 85% політичних арештів та незаконних обшуків. Десятки активістів зникли безвісти. Мустафа Джемільов зауважив, коли кримські татари відчують, що визволення наближається, лави партизанів значно зростуть. Панове, ви як відноситеся до лав партизанів кримських татар і, власне кажучи, того, що заявив пан Джемільов, чи дійсно воно так буде? Тому що, власне кажучи, в 2014 році ситуація була далеко не така. І кримські татари нічого не зробили, коли зелені чоловічки вступили в Крим. Ви відповіли на це питання, мало того, що нічого не зробили, то деякі з них і стали на службу до окупаційної влади. І та ставка, яку свого часу робила тодішня українська влада на кримських татар, коли, ми пам'ятаємо, скажімо так, були повернення, там, виділення землі і всього іншого, що ось якщо, то вони стануть на захист. Кримські татари, очевидно, більшість із них вирішили, що ті, хто готовий був не сприймати окупацію, скажімо так, вони виїхали з Криму. Частина невелика залишилась, дійсно, як ви кажете, вони потрапили до репресій. Ну, а зараз ми чуємо про якийсь там, начебто, є партизанський рух. Можливо, він і є, але поки що результатів його діяльності, ну, можливо, ми не бачимо. Може, також дізнаємося після перемоги, бо про це говорити ж, ну, хто ж буде про це відкрито говорити. Тому зробимо поки паузу, але щодо майбутнього Криму, то, мабуть, оця так звана автономія, вона сприяла сепаратистським настроям в Криму. І очевидно, що після перемоги це має бути Кримська область, якась України, без будь-яких спеціальних статусів. Дискусійне дійсно питання. Пане Іване, як ви вважаєте, рух опору, який зараз існує в Криму, а він насправді дійсно є, все ж таки, коли він себе може проявити більш ефективно чи ефектно? Давай так скажемо, з точки зору досвіду, чим більше ти розказуєш, що там є якийсь рух, то, по-перше, ти наражаєш на небезпеку тих людей, навіть якщо їх там мало, тобто ти даєш ворогу можливість, ага, тобто ви кажете, є. Перевіряти всіх, власне. Через кримські татари, зрозуміло, фокус, більш такий фокусований центр уваги, і починають їх кожен один за одним перевіряти, там, дільничні, інспектори поліції, там, районні співробітники ФСБ, тобто більше уваги. Поки що, дійсно, погоджуюсь, ну, не було таких активних якихось там заходів, там, якоїсь діяльності. Тому взагалі треба було б мовчати. Зробили б щось, показали, відзвітувалися. Можна я тоді перефразую питання? Дивіться, коли ми побачимо рух, скажімо так, рух по Криму? Тобто мається на увазі, коли вже наші війська, Збройні сили України, Сили оборони, вони вийдуть на адміністративну межу Криму, і тоді вже буде потужний рух із середини, іде там, наприклад, на з'єднання з нашими військами. Чи все ж таки це буде комплексне, чи буде там якісь іще? Я зрозумів, я б не розраховував. Дивіться, коли ми собі просто поможемо пофантазувати, що ой, так, ми заходимо, тут 13%, скільки там, 200 тисяч, чоловік, ми там, так, плюс 200, ну, математика може не скластися. По-перше, вони ж не просто там повинні вийти, їх повинен хтось налаштувати на цю хвилю, там, управління розвідки військової, СБУ, ДБР, неважливо, з ким вони співпрацюють, через кого, хто дасть завдання, хто передасть зброю, чи багато там людей, які готові вийти зі зброєю, є там частина, яка скаже, ну, ми поїхали за Росію, раз. Друга частина скаже, ну, мені байдуже, я вні політики, да, там, хто зайде, той зайде. І якась частина невелика скаже, я буду там воювати, але мені треба завдання конкретне, зброя, амуніція, я ж не піду, в мене там граблі тільки і все.
Пане Іване, у мене до вас запитання. Ви були співробітником Служби безпеки України 2004-2015 року. Якщо, власне, повертатися до подій тодішньої давнини з зеленими чоловічками в Криму, як ви думаєте, якби все-таки Крим був областю, а не автономією, чи можна би було уникнути того, що сталося зараз з Кримом, що в нас, умовно кажучи, окупанти, ну, не умовно кажучи, а окупанти нас його забрали. Та фактично без жодного пострілу. Чи могло це стати причиною, що все-таки Крим би залишився в Україні, якщо б він був нашою областю? У мене є відповідь на ваше питання. Росіяни зруйнували. Я поясню, в чому росіяни зруйнували. Коли російський Чорноморський флот там був, Севастополь, город російських моряків, там створилося багато-багато таких ось з'єднань. Кум, росіянин, там Чорноморський флот. Тобто там багато, там родини зав'язувалися. І в чому така штука була? Я навіть пам'ятаю той період, коли караул, ти знаєш, скільки в Чорноморському флоті Російської Федерації зарплат? Ого-го! А у нас? А у нас стільки. Ого-го! А ти знаєш, скільки російські ФСБшники заробляють? Скільки? Стільки! Ой, а у нас там в 5 разів менше. І це все сприяло тому, що там за рік, це там за десятиріччя склалося враження, що в Росії класніше, там зарплати, во, там ціни, во, а у нас ну і то погано. І це призвело до того, що багато навіть моїх однокурсників залишилося там, в Криму. Ну, хто працював в СБУ, вони там ну, сказали, я чао, какао, до побачення. Знаю, тільки причина була гроші чи ще щось? Гроші, це ж серйозна організація, у вас немає там взагалі там, ну, шансів немає. Знаю людей, які, людину, яка буквально тільки-тільки зробила ремонт в квартирі з дружиною, одружився, і він ридав, він не знав, що робити. Ну, реально, він... Ну, що зробив? От не пам'ятаю, я знаю цей момент, я пам'ятаю, мені там і розказували, це ж той, а чим закінчилося, я не запитав, просто не до цього було. А з'ясуйте, прям цікаво. Ваш колега-співробітник СБУ залишився на окупованій території? 90% залишилося там. Угу. Багато, до речі, дійсно я погоджуюсь, багато залишилося там, і це серед іншого, ви розумієте, на моє переконання, це оце загравання з Кримом, яке розпочала тодішня влада. Ну, зрозуміло, що наявність Чорноморського флоту Оркостану цьому сприяло. Я пригадую свого часу, там 2008 рік, заходиш у магазин, щось просиш українською мовою, на тебе дивляться, як на інопланетянина. Ми по-українськи не розговарюємо. Ну, це була проблема величезна була на той величезна час, проблема. І вона залишилась зараз, але ми маємо... Але цю проблему теж доведеться вирішувати. Щоб закінчити і... про так званий партизанські рухи. Пане Сергій, ми продовжимо з вами говорити на цю тему, тому що ми, власне, сьогодні говоримо цілий день про Крим, тому що там сталася раптова бавовна. Але важливий момент, ми зараз кажемо про те, а що ж там можуть зробити, чи чекають кримчані, кримчаки, чи чекає нас кримські татари? Зрозуміло, що чекає, це є правдою, тому що неодноразово це доводилося. Зараз є можливість поспілкуватися з Айдером Муждабаєвим, журналістом. Пане Айдере, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Пане Айдер, от ми якраз обговорюємо такий момент, що, в принципі, рух опору, він є в Криму, і він готовий до зустрічі зі Збройними силами України, зі силами оборони України. Але ми ж розуміємо, під яким тиском це все знаходиться, і розуміємо, що не можна багато про це говорити, але, принаймні, ви ж, напевно, знаєте, є, працюють, чекають. Ну, давайте так. Ні я вам не скажу, ніхто вам не скаже, навіть Буданов не скаже, і будь-хто інший. Давайте просто подивимося на мапу і на календар, і побачимо, що вся бавовна, яка відбувається в Криму, ця бавовна, її не було жодної бавовни без допомоги місцевого партизанського руху. Ну, це треба розуміти, бо там же вже 8-9 років, я перепрошую, окупації, там за 9 років багато чого нового набудовано, багато баз, багато інших об'єктів, про яких немає, грубо кажучи, на українських мапах, так? І на тих мапах, які були до окупації. І всі ці об'єкти, всі ці цілі, всі ці місця перебування окупантів, їх хто вказує нашим людям? Ну, давайте так.
здогадаємося, да, на нашим військовим. Ну, напевно, це ж не з космосу прилітає. Так? Це люди, так. Я перепрошую, а скільки було випадків? Та просто забити це, я не знаю, український прапор в Криму, або там гасла українські на стінах там будівель у Криму. Тобто це постійно відбувалося в абсолютно в різний спосіб, і там і листівки були, і в Севастополі в так званому в тому числі. І тобто цей рух, він зараз, я думаю, що він працює найефективніше. Через те, що зараз переповнений Крим військовими, і обов'язково нам потрібні люди, які будуть передавати координати їхнього ну, актуального знаходження. І без цього взагалі нічого неможливе. Все, що зараз відбувається, ми маємо на увазі і наших військових, які це планують, які організують, які людей, які готують дрони, готують інші засоби, операції там. І тих людей, яких імена ми не знаємо, але ми дізнаємося обов'язково, коли це все закінчиться, звільненням Криму, там допомога шалена. І багато людей дуже не просто чекають. Чекати це, знаєте, таке, наближають повернення Криму, перемогу. І постійно пишуть, і мені пишуть, і в різні там месенджери. Я навіть трохи іноді лякаюся, да, за людей. Але люди абсолютно відважно пишуть, що і в соцкоментарях, в соціальних мережах пишуть, що вони чекають. Тобто, знаєте, ця легенда, я можу повернутися до тієї розмови, яка була до того, як я вимкнувся, я чув про те, чому відбулася там окупація. Будь ласка. Тому що треба в житті взагалі, не лише там в політиці, в принципі, в житті відрізняти чесних людей від, я перепрошую, проституток. Від тих, хто просто залежно від суми грошей, да, переходить на ту, на той чи інший бік, там зраджує присягу, там присязі тощо. І ця була помилка не якогось там одного уряду українського. На жаль, нічого не змінилося. Уставлені до Криму навіть під час, коли президентом був Віктор Ющенко. Я не знаю, він, напевно, знає пояснення цьому, але навіть після перемоги Помаранчевої революції Київ, ну, я узагальню, Київ, він уклав таку, як би сказати, ну, умову таку таємну, не таємну, але просто було видно, так, що вони якось ставлять там на російськомовне населення, там всі місцеві еліти, вони як були всі місцеві мафіозні російськомовні залежні від Москви, і їх і залишили навіть після Помаранчевої революції. І це була велика помилка. Тобто, коли ти ставиш, робиш ставку на проститутку, на її вірність, да, ну ця ставка вона не зіграє абсолютно 100%, так? І навпаки. Сіяли і з допомогою, до речі, українських журналістів багатьох там. З допомогою ця кампанія щороку відбувалася приблизно в одні ті самі дні. Це починалося в травні, коли там день геноциду 18 травня, і продовжувалося там протягом курортного сезону. Постійні сюжети були і по українських каналах, і по російських, тим більше пропагандистських каналів. Це 2000 роки, та роки там 2010, таке примерно, так? Приблизно це готувало, так? Що кримські татари чужі, вони вороги. В нас там ми разом паради проводимо флоту Чорноморського, такого і такого. Ось, а хто наші вороги? Наші вороги кримські татари. Тобто народ, який є корінним в Криму, який не мав жодних прав, яких навіть в СБУ не брали нікого, просто за національним походженням не брали. Да? Це була така дискримінація, такий апартеїд. Прокуратуру не брали там, нікуди не брали. Так? У владу брали з дуже великим там скрипом. Там, ну, то просто один-дві людини було на весь Крим на час окупації, на посадах там, голів районів там, або міст. Так? Тобто та, при тому, що кримські татари голосували одностайно за В'ячеслава Чорновола, я просто нагадаю. Одностайно голосували за рух, за всі проукраїнські сили, за Ющенка, за всі партії, які в різні роки незалежності уособлювали проукраїнський, прозахідний, пронатівський, про ЄСовський рух. Тобто кримські татари були 100% майже, ну 100% ніколи не буває, але майже 100% були завжди за НАТО,
за ЄС, за Чорновола, за Рух, за Ющенка, за все-все-все про українське-українське. Але хто на нас звертав увагу? Ніхто. А хто були брати? Росіяни. Ось результат. Пане Ідаре, я дуже не просто сподіваюся, я вірю, що ця ситуація після звільнення Криму зміниться. Потім ми, звісно, розпочнемо іншу трошки дискусію про статус Криму, але я певен, що і тут ми теж зможемо порозумітися, і кримські татари отримують врешті належне, в тому числі в розбудові власного Криму. Я вам дуже дякую, Айдер Муждабаєв зараз був з нами на прямому зв'язку. Ми насправді говоримо про дуже важливу тему, про те, не тільки як звільнити Крим, а і що робити з ним далі. Вже ж ви рішили, коноплю будуть вирощувати. Медичний канабіс. Пане Сергію, ну ви ж розумієте, що жарти жартами. Але от правильно пан Айдар сказав, насправді, по великому рахунку, коли от ми там кажемо, кримські татари щось не зробили, в 14-му році не повстали, не взяли другу зброю. СБУ, які от 90% СБУшників, які були в Криму, які давали присягу Україні, зрадили. Дивіться, ми такого не кажемо. Раз. Друге, ми говоримо про те, що Україна задекларувала розвиток української державності, в якій є можливість розвиватися національним меншинам. І в даному випадку ми говоримо про те, що Україна – це країна вільних можливостей, але закидати, наприклад, я категорично не погоджуюсь, закидати Україні те, що, наприклад, на якихось адміністративних посадах було мало там представників кримсько-татарської народності. Я можу, до речі, сказати, що так воно і було і не тільки в Криму, да. На півдні України так було. Молдаван не брали, гагаузів не брали, болгарів не брали у владу. Це правда. І це, до речі, нащадок від Радянського Союзу. Це ж, питання, ще раз говорю, наприклад, особисто я не бачив таких прикладів утиску кримсько-татарського населення на території тодішнього Криму українською владою. З боку рашистів такі приклади є. З боку України таких прикладів нема. Ба більше, Україна сприяла і поверненню кримських татар, і відновленню їх автентичності на території Криму, очевидно, очікуючи, на моє переконання, більшої реакції, в тому числі в 2014 році. І заради справедливості, пане Сергію, я сьогодні з вами в коаліції. Як би там не було, за часів української влади кримські татари мали значно більше прав, ніж вони мають зараз за часів російської влади. Так воно тому і є. Заради справедливості тут треба теж розібратися, хто і що, і коли. У 2014 році, це ж відомий факт, зайшли російські зелені чоловічі, скільки кримських татар організували добровольчі батальйони і чинили опір. Скільки громадян України організували такі? От, наприклад. Це вже а з іншого боку, питання. У нас є легіон, там як називається, «Свобода Росії», де росіяни, отут я їх уже називаю росіяни, це не орки, не свинособаки, а росіяни. Крим воює зараз на Сході, ви чого? Кримських татар в тому числі. Та ми не говоримо, що кримські татари не воюють. Ми зараз говоримо про те, що претензій до України з приводу кримських татар і їх розвитку бути не може. Абсолютно. Добре, дискусійне насправді питання. Є ще одна важлива тема, яку ми маємо обговорити. Не залишається у нас багато часу для того, щоб все обговорити, але зернова угода, так, про зупинку дії зернової угоди сьогодні заявила в Росії. Причина нібито невиконання її частини, що стосується РФ. І так заявив речник Кремля Пісков. Йдеться про зняття перешкод для експорту російської продукції, зокрема, добрив. А ще під'єднання Россельхозбанку до системи СВІФТ. Останнім часом Москва регулярно погрожувала не продовжувати дії гуманітарного морського коридору попри заклики ООН та Туреччини. За даними ЗМІ, ЄС розглядав поступки російської банку заради збереження зернової угоди. Та доки країна-агресорка шантажує світ виходом із зернової угоди, Китай сподівається, що їй надалі виконуватимуться в повному обсязі, заявили у тамтешньому міністерстві закордонних справ. І додали, що готові тісніше взаємодіяти з усіма сторонами ініціативи, аби забезпечити продовольчу безпеку у світі. На думку українського президента, участь Росії в зерновій ініціативі взагалі не обов'язкова. Ось що Володимир Зеленський сказав з цього приводу.
У нас були дві угоди – Україна-Туреччина ООН, інша – Росія-Туреччина ООН. Тому, коли Росія каже, що вона зупиняє, вона зриває свої домовленості з генсеком ООН Гутерішем і президентом Ердоганом. Не з нами. У нас не було ніяких з ними домовленостей. Навіть без Росії треба робити все, щоб ми змогли використовувати цей Чорноморський коридор. Ми не боїмося. До нас звернулися компанії, які є власниками кораблів. Вони сказали, що вони готові. Якщо Україна відпустить, а Туреччина буде пропускати, то всі готові продовжувати постачання зерна. Пане Іване, як ви вважаєте, така ситуація, те, що зараз каже президент України, насправді це юридична така дуже цікава колізія. Ми дійсно нічого не підписували з Росії. Про який вихід Росії з зернової угоди взагалі може йтись? Ніякого. Це була ініціатива, да. Окей, підписали. Дивіться, в чому нюанс? Російська Федерація може скільки завгодно приїхати, підстрибувати. Ми вийшли. Для нас це жодної ролі не грає. Власники кораблів сказали, ми готові возити, ми готові відправляти ці зерновози до України, завантажувати. То якщо Туреччина каже, що ми приймаємо, все супер. Тепер треба подивитися на що. Чим росіяни можуть погрожувати? Обстрілювати зерновози? Як варіант, може. Обстрілювати ці бункери, да, з зерном? Угу. Може, як варіант. Але система протиповітряної оборони у нас вже не така, як була в 22-му році, набагато краще. А тепер подивимося на ситуацію глобально. А куди все це зерно вивозиться? Дивимося на розкладку, виходить так, що з усього об'єму 30 мільйонів тонн, 7 мільйонів тонн пішло, увага, до Китаю. Раз. 5 мільйонів тонн пішло до Іспанії. Ну, ладно, це ворожа країна для росіян. І 3 мільйони тонн пішло до Туреччини. Тобто таким чином, там 0,3, там. Тобто топ-3 країни, які отримувачі українського зерна, є найбільші і останні союзники Російської Федерації. Тому я думаю, що найближчими днями росіяни скажуть, окей, ми згодні, ми заходимо. Добре. Пане Іване, ми насправді вам дуже дякуємо. Іван Ступак зараз був в нашій студії, допомагав розбиратися у складних питаннях. Ми будемо продовжувати.